друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Під удар ЗСУ цієї ночі потрапив військовий аеродром САКи у Новофедорівці, пише телеграм-канал «Кримський вітер». 43-й винищувальний авіаційний полк є основою авіаційного угрупування, яке підтримує російські війська на півдні України на озброєні бомбардувальники Су-24 та винищувачі Су-30, зазначає канал. Телеграм-канал пише, що згоріло 5 винищувачів, ще 3 пошкоджено. Велика кількість загиблих військових та поранених. На аеродрома прилетіла комісія, яка мала розбиратися із загибелью Герасимова. Всі чиновники загинули після ударів безпілотників. Як повідомляють місцеві, у районі Євпаторія було чутно про десятки вибухів. Також про вибухи повідомили у Сакському районі. У п'ятницю у Севастополі тричі оголошували повітряну тривогу. Військовий експерт Петро Черник розповів, що по чому першочергово потрібно бити на території Російської Федерації. Дві цілі є надважливими для нас, дуже корисними і потрібними. Це будь-які цехи, котрі виробляють хоч якусь зброю, порох, залізо, снаряди, складають безпілотники і так далі. Тула – величезний збройовий хаб Російської Федерації і не тільки російської, ще й за царів там було чимало найрізноманітніших воєнних заводів. Зазначив експерт в ефірі телемарафону, відповідаючи на запитання, на які російські цілі потрібно першочергово орієнтуватися в Україні. Так, зауважив Черник, це перша ціль, а друга, яка також є дуже важливою, це залізничні полотна і особливо залізничні вузли. Все, що довозиться росіянам, починаючи від стандартних штатних боєприпасів та артилерії, закінчуючи медикаментами, водою і так далі, довозиться на 90% залізницею. Оце насправді для нас дуже серйозні цілі, наголосив він. Експерт додав, що російська залізниця електрифікована і все, що стосується позбавлення цієї тяги електропотягів, також абсолютно законна для нас ціль. Черник також погодився з тим, що успіх українських воєнних операцій серйозний, залежить від перерізання логістичного шляху з Росії до тимчасово окупованого нею Криму і що головним завданням тут є ліквідація Керченського мосту. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!